вітаю усіх, хто нас дивиться в ефірі новини. Тож, починаємо. Речник рятувальної служби Ірина Крупа повідомила, що цієї ночі в області було 3 пожежі. У селі Воробіївка Зборівського району горіли залишки жнив на полі. У Тернополі зайнялося листя на відкритій території, а у Вишгородку, що на Лановеччині, горіла господарська будівля. Площею 21 метр квадратний. Усі пожежі погасили, постраждалих не було. Сьогодні о 12:30 на початку нового пасторального року у благодійному фонді «Карітас» відкриють реабілітаційний кабінет. До його відкриття долучилися організатори проєкту «Домашня опіка». Керівник цього проєкту Наталя Масник розповіла, що допомогою двох лікарів-волонтерів у новому реабілітаційному кабінеті зможуть скористатися допомогою ветерани АТО, літні самотні люди з Тернопільщини та переселенці з Донецької, Луганської областей та Криму. В нас в Карітасі буде молитва і благословення діяльності нашого фонду, наших соціальних проєктів, нашого соціального служіння. І також ще в нас буде освячення реабілітаційного кабінету, яким будуть користуватись наші підопічні, а саме люди з інвалідністю, літні, важкохворі особи, також учасники АТО і люди, які є в потребі, можуть здійснювати в нас реабілітацію. Наразі зголосилися лікарі-волонтери, які на волонтерські засади будуть надавати ці послуги. Там є тренажери, кушетка, масажний стіл, і далі вже будемо бачити, які будуть потреби люди, які будуть потрібні послуги, і вже будемо від того відштовхуватися. На перше, це будуть особи, які до нас приходять в Карітас, яким ми вже надаємо послуги, просто ми їх будемо трошки розширювати. Це проект «Домашня опіка», де їх люди одинокі, хворі, важкохворі, також проект «Люди з обмеженими, з інвалідністю, вуличні діти, мобільна робота, такі важкі життєві обставини. Якщо в них будуть такі потреби, за керуванням їхнього сімейного лікаря, ми можемо надавати їм такі послуги». У Тернополі в Українському домі «Перемога» діє фотовиставка «Обличчя нових громад». В експозиції 23 світлини із життя об'єднаних громад 7 областей України – Івано-Франківської, Миколаївської, Херсонської, Харківської, Кіровоградської та Тернопільської. Виставку відкрили за підтримки програми «Добре». Подробиці у сюжеті. За словами регіонального представника програми «Добре» Дмитра Коваля, це портретно-репортажна виставка про досягнення передових громад України. Метою нашої всієї фотовиставки є якраз і показати, в яких умовах працює наша громада. Що ми працюємо зі звичайними людьми, які щоденно змінюють свої громади на краще. І наша програма надає такі можливості у виді фінансування якихось там проєктів, програм місцевого економічного розвитку, покращення послуг, залучення громадськості. На виставці представлено 6 світлин і життя двох громад Тернопільщини – Великогаївської та Байковецької. Ось це одна з фотографій, представлених на фотовиставці «Обличчя нових громад». На ній діти дитячого садочка «Країна дитинства», який належить до Великогаївської об'єднаної громади. Малюки разом зі своєю вихователькою Христиною Козачок. Сільський голова Олег Кохман показує світлини із життя своєї Великогаївської громади. У нас є 6 колонок на території нашої громади, зроблені ще за Австрії, і вони всі повністю діють. Ми десь ближчим часом хочемо їх відновити в таких українських традиціях, синьо-жовтих прапорах, кольорах. І, думаю, є чим теж похвалитися, така історична невеличка пам'ятка в нашій громаді. Обличчям фотовиставки стала заступник сільського голови Великогаївської об'єднаної громади Галина Кравченюк. Вважаю, що саме завдяки таким виставкам люди більше дізнаються про перший проєкт децентралізації, який відбувається в Україні, а також про те, що саме є на території однієї чи іншої громади, то і яким чином вона працює. Тобто ми таким чином доносимо до людей всі ті зміни і справи, які ми хочемо зробити для блага людей. Ми розпочали з виставлення експозиції у Верховній Раді, в будинку уряду, возили її регіонами України і завершуємо, що мені дуже приємно, на Заході, зокрема в Тернополі. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини.
Фотовиставка «Обличчя нових громад» діятиме до кінця тижня. Наступного року Тернопільщину у фотопроєкті представлятимуть Теребовлянська та Вишнівецька об'єднані громади. У мене все. З новинами чекатиму вас уже о 8-й годині.